Напередодні Різдва Христового та Нового року у місті Буськ працівники комунального підприємства встановили новорічну шопку. Як усе виглядало, дивіться далі. Новорічні красуні прикрашені ангеликами, які виготовили діти буських освітніх закладів, та іграшки у синьо-жовтих кольорах українського прапора разом із різдвяною шопкою у центрі міста створюватимуть різдвяний настрій для бущан, а особливо дітей, які дуже полюбляють зимові свята. Вітання усім телеглядачам! Сьогодні наша знімальна група завітала у місто древньої краси Буськ, яке розташоване за 50 кілометрів від міста Броди. Захід ось-ось розпочнеться, очікуємо гостей. Відзначимо, що на встановлення різдвяної композиції і виготовлення прикрас не використовувалися кошти, ані бюджетні, ані спонсорські. Також допомогла у створенні більш художнього привабливого вигляду різдвяної композиції місцева художниця Буського міського народного дому Лілія Андрієва. Ввечері шопка та ялинки підсвічуються від акумуляторної батареї. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал «Броди онлайн».